Івано-Франківськ колядує. У місті триває 5-й різдвяний фестиваль «Коляда на майзлях». Головне дійство відбулось на саме Різдво і зібрало цього року майже півсотню колядників з Прикарпаття та інших областей. Вже традиційно Різдво на Франківщині зустрів папський нунцій, який разом з місцевими священнослужителями взяв участь у коляді. Місце зустрічі незмінне – храм царя Христа монастиря отців Васильян. Цього року Франківськ зібрав на коляду церковні хори, родинні ансамблі, дитячі та фольклорні колективи не лише з Прикарпаття, а й зі Львова, Хмельницького та з Києва. А ще на різдвяному фестивалі був присутній гість із Ватикану – посланець Папи Римського архієпископ Томас Едвард Галіксон, який протягом останніх років головні релігійні свята Різдво та Великдень зустрічає на Івано-Франківщині. Кожного року фестиваль має щось своє і особливе. І кожного року є нові колективи. Цього року ми залишаємо три колективи із міста Києва, Хмельницького, Львова, а також наші місцеві. Маємо надзвичайно багатий колорит колядок, різноманітних колядок, в якому несеться певний зміст нових колядок. Розпочався 5-й різдвяний фестиваль 7 січня з літургії та з благословення свят отців. 8 січня колядників привітав владика Володимир Війтишин. Далі театралізований вертеп, де Марію зіграла прикарпатська красуня Ганна Зайчківська. Священнослужителі кажуть, головне завдання коляди на майзлях – популяризувати українські різдвяні традиції. А цього року додала ще одна місія – спільною колядою та молитвою просити миру для України. Та тривога, що відбувається на сході. Ми всі у всіх наших храмах піднімаємо руки у молитві за мир, щоб у цьому 15-му році, який прийшов, щоб направду настав мир, було Боже благословення для цілої батьківщини нашої України. Коляда на майзлях триватиме до Водохреща. Кожний тиждень у храмі завершуватимуть гала-концертом. Спершу найкращих дитячих колективів і однорідних хорів, другий – виступом мішаних хорів.